Канаді продовжується веломаратон «Чумацький шлях» – цікавий проєкт, задуманий поширити знання про Україну серед загальної публіки Північної Америки. Команда «Чумацького шляху» минулого тижня провела прес-конференцію та зустріч з громадою Торонто. We are going on a 100-day cycling tour across the US and Canada. We are bringing innovative products with us that will be interesting for both cycling enthusiasts and athletes. We have some cool stuff for you to see and try out. We're bringing an electric bike listed in the Guinness Book of World Records. We're planning events in every city and town on our way, and are inviting local cyclists to join our tour for a day, a half day, or just for an hour. We don't have any professional athletes as part of our team. We are all cycling enthusiasts and volunteers coming from Ukraine. It will be great to meet with Ukrainians on our journey across the US and Canada. There will be lots of adventures along the way. Some will be good and some will be difficult. I hope it's gonna be cool. Сьогодні у нас незвичайні гості. Це ті люди, які представляють Україну. Наразі у нас в Торонто, але не тільки в Торонто, а в Канаді. Чумацький шлях в Америку. Що це таке? Що вони розповідають про Україну тим людям, які зустрічають на своєму шляху? Що ті люди питають? І чи знають вони, де Україна знаходиться? Що це за країна? Я думаю, що вони нам трошки пізніше розкажуть і про себе, і про ті відчуття, які їх охоплюють, коли вони зустрічаються з людьми, які, можливо, не знають Україну, а, можливо, знають і хочуть знати ще більше, що ж насправді там відбувається. Бо те, що відбувається в Україні, багато пишуть, але багато пишуть і неправду, ми з вами це також знаємо. Отже, сьогодні вітаємо наших гостей. Ідея такого веломарафону виникла у Костянтина Самчука із Києва. Костянтине, це перший ваш марафон? Ні, це вже третій наш марафон. Перший був у 2015 році, коли я тільки повернувся з війни, і це був свого роду реабілітація, і ми тоді з друзями, з ким разом служили, проїхали з самої західної точки України до самої східної, тим самим символічно з'єднавши Україну. І після цього ми вирішили масштабувати, і вже в 2016 році ми поїхали по Європі через 16 європейських країн, зі Львова до Одеси через Лісабон. І зробили рік паузи, і ось вже в 2018 році ми їдемо по США та Канаді для того, щоб популяризувати Україну, зробити більш відомою, розказати про те, що відбувається зараз в нас на Батьківщині. Бачимо, що Україну треба зробити більш відомою, більш пізнаваною. Коли ми їхали в Європу, то якось зупинились десь в Бельгії на автозаправочній станції, і до нас підійшла жіночка і питає, звідки ви? Ми кажемо, з України. А вона каже, о, ви такі ж білі, як і ми. І стає зрозуміло, що про Україну мало знають навіть там, в Європі, не кажучи вже тут, в Північній Америці. Не знають те, що Україна найбільша країна Європи, що вона знаходиться в самому центрі Європи, що вона багата красою природи, культурою, природним багатством. До нас часто підходять американці, канадці і питають, звідки ми і чому ми їдемо. Ми розповідаємо про Україну, розповідаємо про те, що ми їдемо за мир. Дуже багато хто, як в Європі, так і тут в Америці, вважає, що в нас йде громадянська війна. Ми ж розповідаємо, що це насправді війна з північним агресором, з північним нашим сусідом з Росії. Підготовка велопробігу тривала 9 місяців, якраз від початку осені. Загалом, разом з велопробігом, це займає 1 рік. Планувалося, цей склад команди ми знайшли переважно по Фейсбуку. З Костянтином робили оголошення і через Фейсбук робили анонси подій. І анонсували наступний проєкт, показували презентації попереднього велопробігу. Тому так добирали
склад учасників. Справді, це є перший марафон, до якого я долучився. От, долучився до цього проєкту ще осінню минулого року, через те, що підготовка вона тривала аж 9 місяців. Через те, що це не просто так, що ми всі зібралися і тут вирішили і поїхали. Треба було дуже ретельно і дуже довго готуватися. Треба було шукати спонсорів, треба було шукати різні можливості, проробляти маршрути, якось в медійній сфері себе рекламувати, щоб про нас знали, домовлятися з місцевими жителями, з місцевими організаціями, українськими громадами, для того, щоб ці всі організувати всі ці міроприємства. По каналі це дуже було значно легше. Ми знайшли Володька, з ним познайомився, ще, мабуть, взимку він нам дуже допомагав. Саме ось по організації контактів, по контактам. У нас було багато проблем на початку, і Володька нам допомагав вирішувати ці проблеми. І можу сказати, що це є дійсно дуже сильна підтримка. Ми йому також дуже дякуємо. Так, ми з ними є вже більш як родина. Вони спілкуючи з нами не вечігодні, а то вже маємо таке спілкування від початку, коли вони цей проєкт задіяли. То є 4, може півроку, 4-5 місяців початку. Ну, саме то на запрошення нашої централі УСЦАК вони акуратно гостюють в нас. Так що ми цю роботу ведемо не самотужки. В нас є співпраця з Конгресом Торонтонським, Конгресом Канади, з національним об'єднанням. Працюємо з організаціями спортивними, працюємо з приватними людьми по Канаді. Так що ми зв'язок маємо від Торонто, схід і захід Канади, а і також в Америці, бо як вам буде відомо з відео і з передачі, що вони їдуть Америка, Канада, переїжджають. Ми старт в них був Каліфорнія, до Канади в'їхали в Ванкувер, переїхали цілу частину Західної Канади і потім в Уіннепек в'їхали назад до Америки. Свій тур провели Чикаго, Детройт і Вінзор. Знову є в нас в Канаді, так що ми цей шлях як УСЦАК Канади, наші представники з ними переїжджають цю трасу від Уіндзор до Торонто, і ми аж будемо супроводжувати їх на Ніагара і передаємо для наших українців в Америці до Бафало. Розкажіть про вашу команду, яка долає чумацький шлях в Америці і в Канаді. Команда складається з учасників АТО, з волонтерів, просто з патріотичних спортсменів, які підбиралися, досить ретельно підбиралися на протязі 9 місяців, поки йшла організація цього велопробігу. Це неймовірна подорож, крім того, що ми несемо якийсь такий грандіозний соціальний проект. Ми бачимо нові місця, кожен день зустрічаємося з новими людьми, дуже зустрічаємося з хорошими, сильними людьми. І я надіюся, в майбутньому ми будемо якось кооперуватися з цим, через те, що в Україні дуже є зараз багато проблем. І щоб ми виграли цю війну і взагалі якось вивели в Україні рівень життя на більш кращий, потрібно об'єднуватися, потрібна нам допомога іззовні. І я вважаю, що ці всі зустрічі, вони допомагають нам знайти нові зв'язки, прокласти нові такі дороги з цивілізованим світом і поліпшити життя. Сподіваємося, що наші цілі всі вдадуться. Окрім того, що ми їдемо, поляризуємо Україну, об'єднуємо українців, ми ще є благодійний велопробіг, ми збираємо кошти для тих, хто постраждав в результаті війни на Донбасі. У нас є кілька підшефних, ми для них збираємо кошти. Хочу відзначити наш чумацький шлях тих хлопців і одна дівчина, котрі приїжджають через далеку дорогу, бо вони на сьогодні вже поконали шлях близько 8 тисяч кілометрів, а до завершення в них, мабуть, дійде до 11. Так,
Так що це є велика робота. Вони продовжують війну інформаційну, дають нам поштовх, що ми ту на західних, в Америці, в Північній Америці, Канада, щоб ми не відставали і далі, далі працювали аж до самого завершення тої поганої і нерівної війни.